Партнер рубрики – Міжнародна академія біржевої торгівлі Forex Club. Всього за добу японський виробник електроніки Sony Corporation втратив більше 2 мільярдів доларів своєї ринкової вартості через заяви голови компанії Кадзуо Хіра щодо погіршення річного прогнозу. У компанії прогнозують, що за підсумками року чистий прибуток компанії знизиться на 40% через збитки телевізійного підрозділу. У третьому кварталі вони становили 95 мільйонів доларів, майже половину від загальних квартальних втрат. На наступний день після повідомлення акції компанії втратили 11% своєї вартості, що стало найбільш стрімким падінням за останні 5 років. Втім, компанія розраховує поліпшити своє становище за рахунок нової моделі смартфону Sony Xperia Z1 і ігрової приставки PlayStation 4, яка з'явиться на ринках США у середині листопаду. Що робити, якщо долар продовжить дорожати? Як інвестувати в нефть чи золото, не виходячи з дому? 12 мільйонів трейдерів в світі знають відповіді. Узнай і ти на fxclub.org или по телефону 734 50 06.